крестный сын Януковича. Це наша саморобна бронетехніка, яку ми зробили з КАМАЗу. Ми обварили бронепластинами і металом для того, щоб тримала. Вона дійсно тримає калібр 7,62. Встановили сюди крупнокаліберний кулемет 12,7 утьос, з якого можна вести вогонь безпосередньо з цього КАМАЗу під прикриттям броні. Ну, это же время штурма Мариуполя. Да, можно не заложить. Поднимается для захисту водія. Тут зроблено не лише для того, щоб можна було бачити, воно піднімається і водій може бачити напрямок руху і бути в безпеці під цією броні. І так само двері, да? Я дивлюсь, що... Так, двері так само, тут тільки для того, щоб бачити там напрямок сліва справа. Так все повністю під. Шикарно. Который танцевал, наверное. Ну да, случайно. Ну потому что... Калібр дозволяє зносити барикади. Це і запалювальні, і фугасні заряди. От. І для того, щоб безпосередньо штурмувати, наприклад, барикади. А скільки людей над ним працювало взагалі? У нас люди, зварювальники, працювали майже цілодобово. Ну, там група чоловік 10, які працювали, навіть очі вже переставали бачити, тому що постійно люди там жили на автобазі і не виїжджали, ми навіть їсти підвозили, тому що працювали цілодобово, всього 2 тижні.